Важливо запитати учасників минулорічного форуму, що буде цікаво, що вони хотіли би побачити нового, чи, можливо, цей форум може бути платний, чи проводитися як минулорічний на безкоштовній основі, які спікери вони хотіли би, щоб були долучені до форуму. Тому зараз проводиться таке опитування. Для того, щоб було більше тем для розмов, більш ґрунтовніший аналіз того, що зроблено, дату ми принесли на вересень. Дуже знаково, що в вересні ми святкуємо День нашого міста. І для того, щоб долучити, можливо, більше закордонних партнерів, більше міст-побратимів, більше наших партнерів з посольств, з міжнародних організацій. Ми все-таки вважали, що крім таких тематичних цікавих заходів, як форум економічного розвитку, варто теж запропонувати їм посвяткувати з нами День міста. Тому дату ми все-таки перенесли на вересень.